Вітаю, друзі! Мене звати Балашова Ірина, і це програма «Олександрія сьогодні». Ми говоримо про події і явища, що відбуваються в Олександрії, вустами тих, хто небайдужий до місцевої політики. І сьогодні у мене два співрозмовники. Ми говоримо про перебіг мерських виборів, про можливі фальшування і кому це вигідно. Мій перший експерт, мій колега, відома людина, досвідчений журналіст, небайдужий олександрієць В'ячеслав Чєбушев. В'ячеславе Олексійовичу, я рада зустрічі і хочу нашим глядачам сказати, що ви доволі відома особистість в нашому місті завдяки своїй професійній діяльності. І я не стану приховувати, що знаю вас дуже давно. Ми з вами знайомі майже 22 роки. Щоправда, це трохи менше, ніж я знаю Юрія Біланюка. Ми з вами познайомилися в 1998 році, коли Степан Цапюк вперше йшов на вибори в якості кандидата на посаду міського голови. Ви тоді, так само як і я, підтримували цього кандидата. Степану Цапюку тоді було 44 роки, і ми і гадки не мали, що він так надовго затримається у владі. Сьогодні ви підтримуєте на посаду міського голови кандидата Сергія Кузьменка. Про це ви написали на своїй сторінці у Фейсбук буквально днями. І я пригадую, що ви підтримували Сергія Кузьменка так само, коли він балотувався у Верховну Раду. Тобто за ці роки своєї думки про цю людину ви не змінили. Але в мене питання не про нього, а про виборчі перегони. Як би ви взагалі оцінили те, що відбувається в Олександрії? На вашу думку, чи є якась особливість, можливо, інтрига цих мерських виборів? Питання зрозуміле. Вибори, як казав мій друг Петр Венцковський, це завжди бруд. Це майже завжди. І коли вони йдуть в форматі плей-офф, то чесна гра, то навіть люди дивуються. Що я можу сказати? Людина, яка зараз керує містом, вже керує 22 роки. Ви правда казали, що в 98-му році йому було 44, наразі вже 66. Тобто людина вже на пенсії, багато зробив для міста, щось зробив і для родини, не без того. І не можна змінювати діалектику. Тобто є неминучі такі процеси, як зміна поколінь. Старі пішли від нас, молоді прийшли. Зараз стоїть вибір, кого обирати? Людина, яка вже 6 років на пенсії, чи людина, в якої все попереду? Людина, яка вже показала конкретними справами, і ви про Фейсбук згадували, вчора прочитав про цю найвеличезну баржу, що до Світловодська пригнали. Я не Чєбишев, я виборець якийсь. Прийшов до кабінки і бачу, тут пенсіонер, минуле, і тут молодий, майбутнє. Як ви думаєте, за кого я буду голосувати? Я буду голосувати за майбутнє. Що стосується того, брудні вони, не брудні, я не вникав так, як ви, скажімо. Але влада завжди бореться будь-що зробити, щоб остатися при владі. Саме йдеться про цю владу. Тому я не виключаю, що все можливо, і вже були підтвердження, я ж теж читав в інтернеті, що були про друк бюлетенів, були там проблеми, завдяки рішенню суду все змінилось. До речі, давайте з цього місця більш детальніше. Зараз багато розмов про можливі фальшування виборів. Ви, наприклад, коли це почитали, в це можна повірити? Наскільки це можливо сьогодні фальшувати вибори? Все залежить від громади. Якщо будуть спостерігачі, відповідальні і конкретні, як це було, до речі, в 98-му році. Ми з факсами ходили своїми по дільницях, передавали одразу, все рахували, в нас були люди, все було перекрито, бо є керівник виборчого штабу, є керівник виборчого процесу. І керівником виборчого процесу всього був я. Був ще й Сергій Кривунь, і Тетяна, яка все це. Вона відслідковувала. Тетяна – його дружина. Його дружина, так. Тетяна Кривунь, яка контролювала це все. І тому ми не фальшування, були намагання з боку Моцного, з боку його команди, щось там підтасувати. Але ми цього не допустили. Це дежавю.
Якщо люди, представники різних політичних сил, будуть спостерігати уважно на виборчих дільницях, що там відбувається, як підраховується, хто вкидає бюлетені, скільки і так далі, то вибори пройдуть так, як має бути. Бачите, Сталін що казав? Не важно, як голосують, важно, як підраховують. Тому важно тут, щоб так відбувалося, щоб був загальний, дуже жорстокий контроль. Якщо буде контроль, фальсифікацій не буде. Я так вважаю. 22 роки Степан Кирилович у владі. Ми вже про це сказали. І сьогодні він робить усе можливе і неможливе, щоб зберегти себе в керівному кріслі. Ну, ми бачимо, як він активізував свою роботу. Ремонтуються прибудинкові території, встановлюються дитячі майданчики. Навіть там, де міського голову про це не просять, ну, наприклад, на територіях сільських рад, які апріорі ще не входять у склад міста. Ну, таке складається враження, що чинний міський голова використовує міський бюджет як власний гаманець. Крім того, під час виборчих перегонів, конкретно під час зустрічей з виборцями, Степан Кирилович дозволяє собі деякі некоректні висловлювання на адресу свого опонента Сергія Кузьменка. Про це мені пишуть в приватні повідомлення люди, які бувають на цих зустрічах, які чують це все, ну і, звичайно, вони аналізують. І вони мені пишуть про те, що важко не погодитись з тим, що Степана Цапюка в обійми взяла, ну, можна сказати, конкретно взяла така манія величі. Чи у вас немає такого відчуття? Ви ж Степана Кириловича знаєте дуже давно і дуже добре. Ну, коли йому було 44 роки, це була зовсім інша людина. Я його дійсно знаю, ну, приблизно з 94-го року, коли були вибори, коли Моцний виграв у Скічка, і Скічка, власне, нас і познайомив, Олексій Емельянович, царство йому небесне, Степаном. Ну, зовсім не та людина була, чому я його і підтримував, бо тоді його друг став в шахтах мером, і він каже: «Слава, хочу бути мером», одразу я став пресаташе і так далі. Змінила його влада, мабуть, і гроші змінили не в кращий бік, я так вважаю, це моя особиста думка. Що стосується манії величі, я скажу так, я людина в багатьох амплуа виступаю, і гірничий інженер, і журналіст, і спортсмен, але життя в спорті, ну, це дуже така вагома частина мого життя. І там є таке – зіркова хвороба. Це знають всі, зіркова хвороба, що це є. Але є таке поняття, про яке менше знаю – це мегаломанія. Що це за мегаломанія, я розповім. Мегаломанія – це дуже завищена самооцінка. Коли, наприклад, людина каже: «Я найкращий мер міста Н за всі часи, і буду тут я мером назавжди». Такого не буває. Я знову повертаюся, що ротація кадрів, вона ж неминуча. Так само, як і зміна поколінь. Я не можу. Я це оціночні судження, це припущення. Мабуть, мабуть, щось Степан Кирилович не доробив. Не думаю, що для міста. Може, для родини щось там по тому народному лісу, що відійшов до родини і так далі. Я не хочу його брудом поливати, це його справи. Але те, що він тримається за ту владу, я не розумію. Коли мені було 50 років, я відомий коментатор, до речі. Мене запрошують на чемпіонати світу коментувати, Європи, в нашій державі. І коли мені було 50 років, у 2003 році, я сказав, я вже закінчую кар'єру коментатора, стоп, тільки свої змагання. Ну, були виключення, бо Кіровоград, ну, це ж теж рідне місто. І нещодавно я коментував 1-2 серпня у Величій Знам'янці, це Запорізька область. Бо там давній мій друг, я його близько 40 років знаю, Володя Тарасов. І тому треба вовремя зупинитися і сказати: ось вам булава, керуйте, я пішов, бо я пенсіонер, добрі статки маю і буду відпочивати, буду мандрувати. Цього, на жаль, немає сьогодні при владі. В попередні роки Степан Кирилович дуже часто під час своїх публічних виступів говорив, от якби був достойний наступник, я б уже пішов на пенсію. І що мене дивує, він же ж був впевнений, що він, коли подав свою кандидатуру на вибори до Верховної Ради, хто такий Воронько? Що за Олег, що за Воронько?
я виграю, а він не виграв. Люди, які ну, близькі до нього, мені, вони до мене близькі, казали, що він дуже був в розпачі, як це так, що він не виграв вибори. І буде, ну, я не розумію, якщо він програє ці вибори, а до того йде, як він буде себе почувати. Треба, як кажуть російською, пора і честь знати. Тобто треба ну, своєчасно покинути цю посаду та піти. Ну, цього не відбувається. Будемо дивитися, як люди будуть голосувати. До речі, про мої публікації. Ну, це така ж відкрита трибуна, пишуть і гадості, пишуть і радості, все, що хочеш, прочитаєш. Але дуже багато є лайків таких, і дуже багато ну, люди з здоровим глуздом, як казав, що за кого, за пенсіонера чи за молодих. Кузьменка, до речі, я знаю з 2008 року. І оця його кар'єра, оце його крок за кроком, степ-бай-степ, це відбувалося на моїх очах. Я прийшов до нього, ми їхали за кордон на багато часу, ну, десь на місяць, у три держави, у Німеччину, у Нідерланди і у Бельгію, і треба було ну, підтримка. А він працював, як заходиш, заступником голови ради, районної ради. Він пройшов такий шлях, от А, як кажуть поляки, до З, або от А до Я, як у нас кажуть. І на кожному цьому кроці він додавав у професіоналізмі, у володінні ситуацією. В нього добра команда, дуже добра. Я команда. Розумію, до чого це ви ведете, тому що в 98-му році, коли Степан Кирилич балотувався на посаду міського голови, у нього не було в такому класичному розумінні вищої освіти. Сергій Кузьменко сьогодні повноцінний керівник, державний службовець, у нього відповідний ранг, і плюс він досвідчений просто управлінець. Ну, я не буду стосуватися освіти, що Степан Кирилович не взяв нього відібрати. На ті часи він був вже теж досвідченою людиною, що міг керувати містом. У нього був науково-виробниче об'єднання «Уран», де мене влаштували прес-аташе на час виборів, а потім звільнили. Тобто ну, він в бізнесі обізнаний, але його ж ніхто не знав. Його ніхто не знав. А чому? Хто був? Саєнка. Віктор Мітрофановича всі, а Степан був комерційним директором, його ніхто не знав. Моє завдання було показати, що є така людина. Він на той час дійсно займався ланом. І ланом займався саме він, бо на нього поклали цю відповідальність. Це лан що? Це домінатор 108-й. Передрали його, Богун його передрав. Тільки там, де труба була такого діаметру, вони менше зробили чи більше. Ну, це такі. Але тим не менше відповідав за комбайн саме Цапюк. Але мене так, ну, наприклад, капітан, директор мебельної фабрики Коля, це мій друг, Лавренко Микола, це ж товариш, Стас Горішко, теж, хто ще, Зреу, допустим, Василенко Микола, а його ніхто не знав. Ну, важливу роль зіграв Валера Маловок, царство йому небесне, він керував тоді цим же Константиновським розрізом, а ми з ним сусіди. Я ще тоді палив, це я вже 17 років не палю і не вживаю алкоголя. І от сядемо на лавочки, і давай. Я кажу, давай підтримай, будь ласка, Степан Кирилович, а хто це? І ми поїхали додому до Степана, я познайомив з Валерою Маловоком і підтримали. А Степан Кирилович на камеру не мог навіть слова сказати. Професійний піар-менеджер, як професійний журналіст, ви якісно зробили свою роботу. Почали ми з листопада 97-го року. Я пригадую ті часи. Да. Ні, з жовтня, а в листопаді вже додався Кривунь. Як я вже сказала, ви активний дописувач у соціальних мережах. І, ну, звичайно, там багато різної інформації, в тому числі там публікують інформацію і виборчі штаби різних політичних партій, коментують люди, різні новини. Про що взагалі, от на вашу думку, люди говорять, що коментують і взагалі як оцінюють ситуацію стосовно і навколо мерських виборів в Олександрії? Мені подобався коментар один мого друга Дробишева Сергія. Це Анатолій Іванович син, ви знаєте, теж він з кардіології пов'язаний. Це лікарі, родина лікарів. Так, так, династія і син, до речі, Сергія ж теж буде медиком. Він написав там щось, я не пам'ятаю, в якому контексті це було, але він прокоментував таке, що створили скейт-парк оцей, так? Це дуже добре. Він каже, от би частіше були б ці вибори. Так, дійсно, під вибори ми бачимо, як ви казали, дитячі майданчики і все-все-все. А треба ж не тільки це, а треба
ну, в компетенції мера інвестиції, я так вважаю, а не тільки там квіти. Хіба ми проти квітів, то, що на площі, чи що поливають вулиці, це дуже добре. Але де ті інвестиції? Пам'ятаю, вони, коли з Проквасом ще були родичами, і він був першим заступником, а мером був Степан, вони летали в Піднебісну за інвестиціями. Де юані китайські? Де долари? Немає. Пов'язані з Польщею. Теж з Польщі їздили за гроші громади, а вихлоп зеро. Тільки бла-бла-бла і все, нема ж подальшого руху. А оце, от чому я і підтримую саме Кузьменка. Він людина, бо ну, на моїх очах, я казав, він рос, і я знаю багато, що він зробив. І він конкретних справ людина, яка дивиться в майбутнє і шукає шляхи, як це вирішити. Я так і написав, що філософія в нього переможця. Він ставить собі завдання і степ-бай-степ, крок за кроком іде. Ну не сам, з командою, з тими людьми, до яких він відноситься, яких знає. До речі, його ж ніхто не підвів з його команди. До речі, Степан Кирилович якраз про Кузьменка завжди говорить, що він, працюючи на різних посадах державних в різні роки, завжди залишався бізнесменом. От на вашу думку, що має на увазі Степан Кирилович? Я не хотів казати, ну скажу. Це було в 11-му році ми відкривали базу у Приютівці. Тоді команда була ПФК «Украгроком». Спортивну базу для футболістів? Так, для футболістів, так. Да. Ну, тоді ще, ми ще не об'єдналися. І потім був такий фуршет, ну, як зазвичай, стрічки поперерізали, там дійсно база чудова, зараз там молодіжка наша мешкає, команда Ю-21. Воно відбудовувалося все на моїх очах. Я їздив як прес-аташе клубу нашого футбольного «Украгроком», бо шлях пройшов від аматорів. І на фуршеті виступає Сергій Кузьменко і каже: «Я працюю, а батько гроші заробляє». Там полягли. А він працював вже на посаді, на державній посаді, очолював вже обласну державну адміністрацію. Районну державну. Так, так. Він людина державна, і коли він на державній посаді, займається питаннями державними. Там є кому займатися. І батько є, і Павло Фесюк є, і інші люди, і теж такі фахівці, і тут же Згама, агрономи, ну, вищої категорії. Я всіх, ну, там кого не назви, там особистість, і та особистість знає свою справу. Йому не треба підказувати. В'ячеслав Олексійович, я повернуся до теми роботи Олександрійської територіальної виборчої комісії. Ви відслідковуєте процес, який там відбувається. Як би ви взагалі могли прокоментувати, що там відбувається в плані того, що хтось перетягує на себе повноваження, хтось, ну, напевно, не зовсім дотримується того чи іного законодавства, а хтось, навпаки, відслідковує ці всі процеси і зупиняє сам цей процес, скажімо, незаконний? Ну, от я і вам вдячний, що ви там теж присутні і теж не допускаєте цих фальсифікацій. Ще раз я повторюся, але скажу, що все залежить від людей. Якщо люди будуть це все відслідковувати і контролювати, то такі оці вигадки не будуть мати місця, бо ви ж бачите, що відбувається. Влада хоче затриматися ще на одну каденцію і перемогти будь-що. Мисливці кажуть наступне: якщо кабана дикого одразу не вбив, а підранив його, то він становиться небезпечним, він такий небезпечний вдвічі. І в агонії він може зробити будь-що. Мені чомусь оце така паралель, вона доречна. Бо... Алегорія, так. Алегорія, так. Да. Бо мені здається, вже розуміючи, що, як ви казали, дуже кандидат не простий, а дуже-дуже сильний, маючи і досвід, і молодість на його стороні з досвідом, професіоналізм, команда і багато інших речей, то, звісно, що перелякані у Білому домі нашому. Соціологія показує, що за Сергія Кузьменка готові проголосувати 58% виборців, які готові прийти на вибори. Як би ви прокоментували цей показник? Ну, я вважаю, що буде набагато більше і буде перемога така впевнена, що якщо це про бокс, то білий рушничок викидує з вугла того, хто програє.
Ну, це я так вважаю. Як буде, ми подивимось. Важливо, ще раз повторюю, щоб не допустити вкидку цих бюлетеней, щоб не було підробок ніяких, щоб це було чесно. Якщо буде чесно, переможе молодість і досвід, і професіоналізм саме Кузьменка. Ми з вами зустрічаємось буквально за кілька днів до дня голосування. Можливо, ви хотіли б щось побажати своїм землякам? Я побажав вже в Фейсбуці. Голосуйте за ту людину, за яку мені не соромно, і яку я добре знаю, і про яку я міг розповів, і писав не я, писала серце моє і душа. Тобто я викладував, воно мені нічого легко далося це все написати. Ну, буквально я сів, зранку встав, бо я жайворонок, сів, написав і все, і одразу виклав. А фотографії трохи раніше, бо ну, дійсно мені хотілося таке життя. Динаміку і життя, щоб він, як і є Сергій Анатолійович, він же такий, ну, людина, він дуже цікава. От. І я це виклав. І тому я знову повторюю, треба голосувати за молодість, за досвід, за професію, і за чесність, і за порядність. І обрудом обливають. Це, ну, дуже неприємно. Ну, і, напевно, треба все ж таки закликати своїх земляків прийти. Ні, ну, прийти, чергу, це, прийти прийдуть обов'язково. Я думаю, що люди... Ну, молодь. І молодь підтримує, і старики підтримують. Що ви думаєте? Тобто стагнації і застою вже прийшов кінець, я так вважаю. Ну, подивимось після 25 жовтня, що воно буде. Важливо, щоб були відповідальні спостерігачі від різних партій. 5 партій підтримали Сергія Кузьменка, напевно, і спостерігачі. Вони знають свою роботу. Так, я думаю, що все буде гаразд. Дочекаємось. Я вам дякую за розмову. Ми продовжуємо спілкуватися про перебіг мерських виборів. І я запрошую до розмови наступного співрозмовника. Це представник Олександрійської міської територіальної виборчої комісії Олександр Івань. Олександре, я знаю, що ви за фахом юрист. І, власне, вже не перша ваша виборча така кампанія, в якій ви берете участь в якості члена комісії. Був досвід, ви працювали головою комісії. Давайте пригадаємо, коли був перший досвід, взагалі, коли ви почали працювати під час виборчої кампанії? Так, дійсно, я маю освіту вищу юридичну. З 12-го року я саме перший раз прийняв участь, бо до цього я не міг приймати участь, бо був працівником міліції. Але в 12-му році зразу я попав в територіальну виборчу комісію і постійно я в територіальній виборчій комісії. Двічі був головою, останній раз, це 2015 рік, я був головою міської комісії, де ми обирали міського голову. Ну, наскільки я знаю, Валентина Вечірко, яка зараз очолює Олександрійську міську територіальну виборчу комісію, теж людина досвідчена, теж вже за її плечима не одна виборча кампанія. Коли ви з нею вперше познайомились? Ну, мабуть, вперше я не пригадаю, але на останніх виборах 2015-го вона теж була членом нашої комісії територіальної, вона приймала участь, тобто має досвід роботи, мабуть, нормальний такий. А давайте поговоримо про те, які повноваження взагалі у голови виборчої комісії? Ну, взагалі-то, що таке голова комісії? Якщо чесно, вона відрізняється від обичного члена лише тим, що вона веде засідання і підписує договори від юридичної особи. Наша комісія має статус юридичної особи, вона зареєстрована і вона має право підписувати. Все інше, вона такий же самий рядовий член комісії і всі рішення ми приймаємо колегіально. У нас в Олександрії от буквально в останні дні поширилася інформація про можливі фальшування виборчих перегонів саме в частині мерських виборів. І це має свій початок з того, що голова комісії Валентина Вечірко ухвалила одноосібне рішення про те, з якою друкарнею співпрацювати в плані друкування бюлетенів. Як вам вдалося з'ясувати, що такий договір був підписаний, і як так сталося, що комісія фактично була усунута від ухвалення такого рішення? Ми, будь-який член комісії має доступ до документації територіальної виборчої комісії. Я знаю, що було зареєстрований лист-пропозицію від одного із виробника Олександрійщини, який пропонував свої ціни, який надав свою пропозицію в запечатаному конверті. І постійно ми спрашували у голови комісії, ну, коли ж ми будемо розглядати. І майже в п'ятницю вона сказала, а я вже розглянула.
Кажу, як ви розглянули? Я прийняла рішення таке. Окей, ви прийняли рішення. Покажіть, з ким ви прийняли рішення. У мене нема договору. Де договір? Каже, я його здала в казначейство. Ну, добре, в казначейство буде, як кажуть, в понеділок, побачимо. Приходжу в понеділок. Де договор? Нема. Чого? Ще не зареєстрували. Ну, кажу, ну, вибачте, ну, що там казначейство реєструвати? І зараз я позвоню в казначейство, з'ясую, чи є договор, чи не є. Якщо мені не допоможе Олександрійське казначейство, є Київ. Ну, десь вона поконсультувалася, сказала, зараз принесемо. Ну, отримала я договор. Подивився, ну, вибачте, нам на п'ятницю розказують ціни, якоби їхня друкарня дала на 2 копійки менше. Ну, во-первых, у мене сумніви, як, ну, добре, що наш директор комунального закладу має такі здібності предугадати. Тобто держава дає на друк бюлетенів 3,68. А людина предлагає на 2 копійки менше, ніж інша людина, яка запечатана в конверті. Ну, добре це. Але ж, звіряючи цифри, які, виходить, або бюлетін зовсім іншу ціну має, або кількість інша. Кажу, дайте, будь ласка, які документи у вас є, яка кількість. Ну, приносять мені накладні. Дивлюсь накладні, а там уже суми проплачені. Перевіряю, виходить у нас, що замість чомусь, як передбачено чинним законодавством, кількість бюлетеней повинна бути на 0,5% вище, ніж уточнені списки виборців, а там взагалі 5%. Спрашую, чому? Мовчання, потім плач. От я ошиблась. Ну як так можна? Мало того, що без нас визначились, бо дійсно в виборчому кодексі чітко прописано, це стаття 242, там чітко прописано, комісія визначається, іншого не дано. Ні голова, нічого. То, що підписує, у мене тут нема. Тут, будь ласка, підписуйте, я до цього нічого не маю. Ви як голова комісії підписуєте. А визначається, тобто, яким шляхом? Це вже ми самі приймаємо. Чи постанова, чи протокольним рішенням, чи просто рішенням, як ми жеребкування проводили, ми підняли руку, і в протоколі просто прописано. Тобто це таке, але визначатись повинна бути комісія. Яку кількість бюлетенів мали б надрукувати? І якщо це говорити в абсолютних цифрах, оці відсотки додаткові, які треба надрукувати, це скільки? Дивіться, на сьогоднішній день по казначейству пройшли гроші на виготовлення бюлетнів 70 003 бюлетня. Це на 4-5% більше, ніж потрібно законодавству. Коли я це виявив, я поставив його до відома, кажу, ви майже 12 тисяч заплатили, невідомо за що. Це 3 тисячі бюлетнів лишніх на депутата і на мера. Кажу, як ми будемо виходити з цієї ситуації? Значить, ну, ми зараз заявку поміняли на виготовлення бюлетня, зараз буде 67 тисяч 3 бюлетня, але, ну, на 3 тисячі менше, але сума вже проплачена комунальному підприємству. Яким чином вони будуть повертати, я не знаю, тому що вони, маючи юриста, договір складений неякісно. Тобто в договорі не зазначено, що можемо змінювати ціну, зменшувати. Взагалі в договорі не зазначено, що останній термін – це 17 число згідно календарного плану. Там написано 31 грудня. Тобто, якщо зараз згорить типографія, і вони будуть праві, вони скажуть, хлопці, стоять, ми вам 30 грудня привеземо ваші бюлетні і голосуєте, що хочете, то робіть. Тобто, от на таких мілочах, але не дай Бог, що случиться, ну хто буде? Буде голова відповідати. Тобто ви виявили фактично самоуправство голови в даному питанні і ініціювали звернення до суду. Правильно я розумію? Трошечки невірно. Я повідомив свою партію, від суб'єкта, який мене призначив, значить, в комісію. І вони підготували позов щодо неправомірних дій. Значить, на сьогодні ми, в принципі, вже маємо рішення першої інстанції, де частково задовольнили наші вимоги і дії голови Вечірко визнали неправомірним щодо укладання договорів 1-5, ну, 4, щодо укладання з типографією договорів на виготовлення бюлетенів по депутатам.
Чи буде мати якісь юридичні наслідки це рішення для голови виборчої комісії? Чи поінформований про цей інцидент Центральна виборча комісія? Ми, крім суду, звернулися до поліції. І поліції, як кажуть, в принципі, суд вже зробив всю роботу. Тобто, як тільки суд рішення в закону силу, я думаю, що там, навіть якщо подадуть апеляцію, там буде рішення залишити в силі. Тобто, поліція візьме рішення і буде кримінальна справа щодо перевищення владних повноважень. Також ми, дочекавшися рішення суду, направили до Центральної виборчої комісії щодо такого інциденту. Ну, знаєте, я так думаю, що Центральна виборча комісія все-таки прийме рішення щодо позбавлення її такого статусу. Я думаю, що це високий статус голови комісії. Бо, ну, вибачте, але ну, важкувато працювати, коли сам голова комісії, який повинен бути зірцем, вона порушує законодавство. Я думаю, буде рішення про відзив її і буде новий голова. Ну, разом з тим, угода, яка підписана вечірко, залишається в силі. І в п'ятницю ввечері спеціально створена комісія фактично вже завітала в міську Олександрійську друкарню для того, щоб розпочати друк бюлетені. Коли ви туди прийшли в міську друкарню, що ви побачили? Там справді є такі технічні потужності для того, щоб надрукувати ну, фактично 70 тисяч бюлетенів для місцевих виборів міста Олександрії. Ну, дивіться, ми дійсно в п'ятницю, як голова сказала, спочатку 3 години розпочинаємо, потім 4 розпочинаємо. Ми дійсно підійшли. Підійшли до друкарні. До друкарні чекали. Але вибачте, для того, щоб розпочати друк, значить, голова комісії повинна передати ісходні матеріали для друку. Це заготовки самих бюлетенів. Звісно, звісно. Які потім після друку уничтожаються. Але в зв'язку з тим, що поки місь під'їхала, поки місь організаційні, ну, ми все ж таки наполягли, щоб перенести це друк на 17 число, 6 часов розпочати друк, тому що, ну, дійсно, друк це тривалий час, ну, щоб вночі не заходити. 17 число ми розпочали друк, але, ну, не знаю, гарна назва, комунальна друкарня, але... Що ви там побачили, яке обладнання? Обладнання, ну... Стоять два промишлених принтера, десь там, як кажуть, мені сказали, що вони газету друкують, там є потужності, я їх не бачив. Нам взагалі розказувала вечірка, що це буде друк на бумагі, як в рулонах, ну, ми ж думали на потужності, ми час і все. Але ж нема. Бумага нарізна, обичний друк на обичних принтерах. До речі, один вже поламався, не можуть його запустити. 3 години ми виготовляли бюлетені до одного округу. От якщо у нас 5 округів, плюс 5 округів на мера, можете порахувати, скільки ми будемо друкувати бюлетені. Тобто це не потужності. Розумієте, це я не знаю. Ну, чому вони не захотіли іншого кандидата розглянути? До речі, той кандидат, який присилав свої пропозиції, він участвував у 2015 році. Ми бачили його ділові якості, по-перше. По-друге, якщо діючий мер не довіряє цьому, то, пробачте, у 2015 році він дракував ці бюлетні, і в 2015 році саме благодаря цим бюлетням його визнали переможцем. Підстав для недовіри, там, да, чи для підозри в фальшуванні, там, чи в друкові якихось там додаткових бюлетнів абсолютно не було. Ну, прийняла вона таке рішення. Ми повинні, як кажуть, не зірвати вибори. До речі, якщо я був на її місці, отримавши рішення суда, що мої мір неправомірні, я б вернувся, вклав би в комісію і розглянув би, визначився з підприємцем, і не було б помилки. А зараз от у поліції не буде жодних підстав не направляти судову справу до суду. Бо суд указав людині на її помилку, і вона все одно призначає. Ну, нонсенс. Терміни є. Чого не розглянути. Олександре, саме після цього прецеденту, коли стало відомо, що голова комісії ухвалила одноосібне рішення і визначила підприємство, яке буде друкувати бюлетені, пішла така розмова в місті, що готується фальшування виборів саме в частині мерських перегонів. Чи можна тут поєднати все ж таки оцей факт самоуправства голови комісії з тим, що готуються якісь от
неправомочні дії з боку тих людей, які начебто зацікавлені в тому, щоб зірвати вибори? Ну, дивіться, готувалося виготовити 3 тисячі бюлетенів. Мало того, що 3 тисячі бюлетенів виготовили лишніх, ще й за державні кошти. Чи то така помилка безалаберна, як кажуть, команда професіоналів зайшла, чи то фальшування буде? От, ну, тут трудно сказати, що готувалося. Ну, хочеться, як кажуть, на краще сподіватися, що це просто чоловічий фактор, але ж, ну, вибачте, ну, таку помилку не побачити, що і теж державні кошти. Тут треба перевіряти і перевіряти. Ну, чому не зроблено, не знаю. Валентина Вечірко, делегована в комісію від опозиційної платформи «За життя», в Олександрії цю політичну силу представляє міський голова Степан Цапюк. І я, до речі, як журналіст, коли беру участь в засіданні комісії, спостерігаю дуже цікавий такий момент. Практично весь керівний склад міськвиконкому на роботі, коли виборча комісія засідає. У вас особисто є на це своє пояснення? Знаєте, я як мешканець Олександрії, і я хочу сподіватися, що наші керманичі в цей вечірній час працюють над покращенням міста. Я розумію, що і Вечірка бігає, і юрист постійно їм в кабінети, вони там дають вказівки. Але ж все ж таки сподіваюся, що в цей час мер вирішує питання, як забезпечити дільничні виборчі комісії масками. Ви розумієте, зараз у нас тиждень працює дільнична виборча комісія. Міська рада повинна забезпечити їх масками індивідуальними, забезпечити дільниці термометрами, які працюють дистанційно, засобами обробки. Нема нічого. Що ми чекаємо? От я звертаюся до мера, що ми чекаємо, чого ви не забезпечили? ЦВК, як каже, грошей урізали вам фінансування, це повинне місцеве самоврядування забезпечити. От тиждень вони працюють, вони розносили запрошення, люди, ніхто їх не забезпечив масками. Вони працюють на своїх дільницях, люди ходять. Якщо людина захворіє, зараз масово вони хворіють, хто їм відшкодує? Тобто людина була на робочому місці, але ніхто їх не забезпечив. Та маска нещасна стоїть 5 гривень. Тобто, якщо взяти, ну, приблизно у нас кількість 780 цих членів комісії дільничних, їх треба забезпечити цими масками. Не займається місцева влада. Це, а голова це питання не хоче ставити. Вона, наоборот, тишком-мишком, опять же, але пробачте, ну зараз, ну всі ми знаємо, у мене зараз товариш в тяжелому состоянии лежить. Ви розумієте, це не шутки, а вони от так відносяться. Ну і, напевно, треба ще звернутися до спостерігачів, які будуть працювати в комісіях. Від їх пильності теж багато що залежить. Так, вибори дійсно будуть складними, оскільки ми працюємо в режимі атопічної пневмонії. Але ж, знаєте, кожна партія завжди набирає таких досвідчених. Я думаю, що все ж таки вони не дадуть вбросу бюлетенів. І якщо хтось із громадян, мешканців побачить, що хтось бросає лишні, будь ласка, підходьте до комісії. Дзвоніть на поліцію 102, визивайте поліцію, ми будемо складати протоколи, будемо фіксувати ці порушення. Не стісняйтесь, будь ласка, ну, це прохання, бо, ну, в принципі, всі спостерігачі знають. Я думаю, після того, як у нас в 12-му році, до 12-го році, я як поліціянт спостерігав, були каруселі, тому з 12-го року в Олександрії вже нема, вже все ж таки зрозуміли, що це дійсно кримінальна відповідальність за це, і закони не шутять там. Якщо хоче хтось пожартувати, вкинути бюлетін, моє прохання, не робіть цього. Воно не варте, життя потім не зміниться. Тобто в нинішніх умовах, ви хочете сказати, фальшування просто неможливе? Я думаю, масового не буде. Може, хтось там захоче щось там спортити, але масового не буде, тому що мешканці Олександрійщини та й України вже їхнє да, покращилось, вони вже не участвують в таку, тому що дійсно за це кримінальна відповідальність.
Ми з вами зараз спілкуємось буквально за кілька днів до дня голосування. Можливо, користуючись можливістю, ви хотіли б щось побажати своїм землякам, просто виборцям Олександрії? Ну, я хочу, перш за все, виборцям побажати гарного здоров'я і щоб вони 25 жовтня все ж таки прийшли на дільницю. Хай візьмуть ручки, якщо вони переживають захворіти, хай візьмуть з 300 захисту, прийдуть і проголосують. Як проголосують, це їх підкаже хай серця, розум. Ну, хочеться, щоб все ж таки мешканці обрали достойних, сподіваюся, що так буде. Завжди вірю, що на покращення. Ну, думаю, мешканці все ж таки розумні люди. Я вам вдячна за розмову, за відверті відповіді. Будемо сподіватися, що все буде добре, і наші мерські вибори, і вибори депутатів міської ради пройдуть чесно, прозоро, і результати, в принципі, всіх задовольнять. Дорогі друзі, я нагадую вам, що ви дивилися програму «Олександрія сьогодні». Моїми співрозмовниками були В'ячеслав Чебишев і Олександр Івань. Я з вами прощаюся. Ми зустрінемось через тиждень. Бажаю вам усім здоров'я, гарного настрою. І не забувайте, все буде добре. До побачення.